Ну, все викладено в самому тексті рішення. Я вважаю, що відповідно до закону про доступ до публічної інформації будь-які протоколи, будь-які висновки комісії, в вигляді рекомендацій, висновки, вони підлягають офіційному управлінню відповідно до спеціального закону. Всіх комісій, підкреслюю, всіх комісій. Я просив би звернути увагу вашої комісії. Що якщо, наприклад, в вашому випадку, ну, у мене не виникає питань до комісії, тому що я дійсно можу перевірити, легко перевіряв, коли хтось користувався інформацією, а як розглядалися попередні документи на комісії. Тоді є проблеми. Є комісії, які не оприлюднюють. Ну, а які? Ну, я знаю, ну, назви, будь ласка. Які найгірше працюють? Які не оприлюднюють. Ти на нашій комісії завжди, ти все знаєш. Вашу найкраще. Да. Ці інші мають глибокі проблеми, системні глибокі проблеми. Давайте їх наслабимо. Ні, дивись, дивись. А такі, що не система, а без системи. Сергій Іванович, ну дивись. Я не буду описувати. Почуй мене, Сергій Іванович. Звернути поки що увагу. Сергій Іванович, в сусідній залі наведіть приклади. Ну, щоб воно не виглядало трошки, ну, скажімо, кажуть, москалі. Придумано. А, предвзято, скажімо так, москалів є таке слово, да? Вам би було куди доречно звернутися з листом керівнику апарату чи голові ради, що от деякі комісії там не оприлюднюють. Я думаю, що це не було би проблему для апарату врахувати і оприлюднювати там, якщо десь якась комісія, десь щось не оприлюднило. Прошу. Можна я якраз цього приводу? Бо насправді ніяких таємниць з рішень комісії не існує. Якраз я вас хотів би поінформувати, що на минулі, під час минулої підготовки різних проєктів рішень, виникла схожа певна ситуація, коли до моменту, навіть розгляду комісії постійно, ці недоліки були виправлені, були прибрані певні застереження, і мною просто відкликаний був проєкт рішення, і він не розглядався взагалі далі на комісіях, на сесіях і так далі. Я чесно кажу, щиро думав, що це проспонукає. Проспонукає сам проєкт рішення, проспонукає ну, виправити. Я не думаю, що він проспонукає, куди буде більше ефект, якщо ти зробиш так, як я тобі кажу. Я рекомендую комісії сесії розглянути питання. Ну, що, маємо самі собі нагадати про дисципліну і апарату сказати на я в принципі не розумію, ну якби потреби виносити. Так, так якщо б його не було б, воно зникло б порушення, то й потребу б зникло. А воно залишилося, незважаючи на те, що на сесії обласної ради депутати визначаться.